І коли ж саме скіфське золото повернеться додому, поговоримо із Олександром Ткаченком, міністром культури та інформаційної політики. Пане міністре, я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава, добрий день. Отже, 10 років судової тяганини. Маємо остаточне рішення Верховного суду Нідерландів. Скіфське золото буде в Україні. А от головне питання, коли і якою буде вся процедура повернення? Там залишилися деякі технічні питання, які ми спільно з Мін'юстом сподіваємося вирішити найближчим часом. Колеги з Міністерства юстиції на зв'язку, власне, з музеєм, де зберігалися ці коштовності, я сподіваюся, що як тільки вони, ці технічні деталі, будуть вирішені, ми одразу побачимо цю колекцію в Національному історичному музеї в Києві. Команда Міністерства культури, яка частка вашої перемоги в цьому, і який досвід ви здобули, і де можемо його вже застосувати? Дійсно, рішення воно символічне, надзвичайно важливе для подальших справ, тому що мова йде про викрадені колекції з українських музеїв на тимчасово окупованих територіях. І ми бачимо, що прецедент створений, ніхто визнавати тимчасово окуповані території, яким, безперечно, звільнимо, не збирається. Але, користуючись цим рішенням, можна працювати і надалі. Це спільна робота і Міністерства юстиції, де вони відігравали першу, так мовити, скрипку, і Міністерства закордонних справ, і Мінкульту, який надавав всю базову інформацію щодо підтвердження того, що це за, власне, музейні об'єкти. Хотів би нагадати також, що частиною цієї колекції було скіфське золото з Києва. І воно, власне, повернулося до Києва свого часу, поки вирішувалося в юридичній площині питання щодо скіфського золота з кримських музеїв. Тому ця спільна робота державних інституцій з судом в Нідерландах далася в знаки, і безперечно, як тільки золото повернеться, як тільки ця колекція повернеться в Україну, будемо влаштовувати якусь окрему, подумаємо, яким чином з точки зору безпеки, але експозицію об'єктів, які довгий час знаходилися в Нідерландах. Це рішення, це можна назвати прецедентом? Я би називав справедливим рішенням, яке можна використовувати в подальшому в судах щодо повернення тих колекцій, які вкрали варвари з українських музеїв. До речі, нещодавно був в Запоріжжі, і колеги, які очолюють адміністрації на тимчасово окупованих територіях, розповідали випадки, що в деяких музеях російські окупаційні війська не просто крадуть, а навіть знищують деякі об'єкти, які належать до української історії. Те саме відбувається і в бібліотеках, де вони замінюють книжки українською мовою. Нам потрібно покласти край цим знущанням над українською ідентичністю, українською спадщиною. І це рішення Нідерландського суду вселяє надії в те, що справедливість буде поновлена і щодо інших, так мовити, прикладів. Щодо самої колекції, а що саме зберігається у музеї Нідерландів? Які найкоштовніші експонати? Це колекція з кримських музеїв. Там періодів, які відображені. Не хотів би зараз акцентувати увагу на тому чи іншому об'єкті, але в цілому нам важливо берегти нашу історію, в тому числі і ту, яка належить до скіфського періоду. Колекція надзвичайно цінна з точки зору історичної спадщини, тому хочемо повернути все, не який шматочок, а будемо повертати все. Ви вже сказали, що будете думати над тим, щоб продемонструвати цю колекцію, але от наскільки це вплинуло і на подальші міжнародні виставки, чи плануєте і за кордоном виставляти наше скіфське золото? По-перше, зараз виставок відбувається досить багато українських, в багатьох країнах Європи. Найближчим часом відкриється досить значна буде подія в Луврі, де будуть виставлятися і ікони візантійського періоду з колекції музею Ханенків. Здається, за багато років, чи не за 15 років, це перша українська виставка, яка відбудеться, напевно, в найголовнішому музеї світу.
для початку, якщо мова йде про колекцію кримських музеїв, це принципово її повернути в Україну. Потім будемо зрадитися з фахівцями і думати, тому що в планах у нас є ще і надзвичайно велика подія, яку планують сім українських музеїв. Це виставка, присвячена тисячоліттю української спадщини. І ми зараз завершимо роботу над концепцією і перемовини з провідними європейськими музеями, де можуть бути виставлені об'єкти, які є окрасою не тільки української спадщини, але й світової. Остаточний пункт призначення цієї колекції – Крим, як наш президент казав? Немає сумнів. І поговоримо тоді про долю золота скіфів з іншого музею у Мелітополі, місті тимчасово окупованому, яке було вкрадено росіянами. Але що вам відомо про ці експонати? З тої інформації, яку ми отримуємо з Запорізької області, дещо відомо, дещо ні. На жаль, є приклади колаборації, про які ми знаємо, це в тому числі керівників кам'яної могили. Є приклади, коли вчасно все ж таки були з майже окупованих вже територій вивезені об'єкти щодо колекції як з Мелітопольського музею, так і з тої самої кам'яної могили. Можемо судити лише з третіх джерел, так мовити, тим, чим вони пишаються, постять, так мовити, відео того, що колекції цих музеїв перебувають начебто на якійсь виставці в Криму. Це не їхнє, це українське, і воно буде повернуто. Пане міністре, а от ви бачили вже реакцію Російської Федерації на те, що буде повернено наше нам? Погрожують і кажуть, що це несправедливе рішення, звинувачують у політичній заангажованості. Суд, що можемо на це відповісти? Ну, це класичний кадебійський глум, я називаю це так, який вони використовують, користуючись своїм начальником. Це коли не просто на біле кажуть чорне, а намагаються чорне видати білим. Реагувати не варто, бережемо нерви і вболіваємо за Збройні Сили України. Але іміджевий удар по Росії – це наскільки потужний? І завжди важливо розставляти. Тому в цьому сенсі це рішення важливе, яке має впливати взагалі на політику наших західних партнерів, коли мова йде про культуру. Коли вони продовжують, на жаль, деякі театри запрошувати російських артистів на кшталт Нетрєпка, чи видавати якісь спектаклі з росіянами. Тобто це маркер свого роду для того, щоб пояснити, що у Росії немає в культурній площині, в площині медіа, в площині релігійних свобод, так мовити, розуміння демократичного світу, розуміння цінностей демократичного світу. Для них це все знаряддя в пропагандистській, кремлівській гібридній війні. Тому все має бути повернуто, припинені культурні зв'язки з офіційними російськими діячами. І їхні виставки, якщо потраплять в Європу, будемо робити все, щоб от якраз на них були накладені арешти. Тому що багато речей з українських музеїв, які вони начебто брали свого часу на експозицію ще в радянські часи, там і, так мовити, були загиблені десь в фондах Третьяковки чи Ермітажу. Пане Олександре, я дякую, що ви доєдналися, знайшли час і за вашу розповідь. Це був Олександр Ткаченко, міністр культури та інформаційної політики.